Вігдіс Йорт. Йорген плюс Анна дорівнює любов. Дехто з дорослих вважає, ніби перше кохання можливе десь у 13-літньому віці, у класі 7-му, і ніяк не раніше. Але це не так. Комусь уже ніколи в житті не судитиметься пережити такого кохання, як у 4-му класі, коли тобі 10. Саме в 4-му класі Анна Люнде нестямно закохалася у Йоргена Рюге. А коли їхня любов затріщала по швах, Анна ледь не потрощила паркан у Розбійницькому саду і усю ніч проспала за каменюкою просто неба. У школі були 2 четверті класи – А і Б. Анна ходила до А класу. Вона була дуже гарненька, мала каштанове волосся, зелені очі й чорні вії. Але в її класі навчалися 2 дівчинки ще гарніші за неї. Туне і Елен. Туне мала темні кучері й карі очі. Елен – карі очі й дуже довгий кінський хвіст. Вона завжди носила чистенькі рожеві сукінки. Аннин одяг часто ріснів плямами, бувало й дірками. А все через бійки з хлопчаками, у яких Анна завжди перемагала своїх супротивників. Навіть Рікарда з 5-го класу. Анна мешкала в зеленому будинку на краю пустиря. Пустир був величезний, з ковзанкою, високими деревами й пагорбом. Від пустиря до школи треба було підніматися довгим схилом пагорба. Щодня Анна спускалася вулицею до перехрестя, там чекала на Ейнара, Дага, Кнута і Беату, а тоді вони разом прошкували угору схилом. Беата – щира подружка Анни. Вона ніколи ні з ким не чубилася, не вміла швидко бігати і не могла похвалитися силою. Зате старанно вчилася у школі. Беата з Ейнером були рудяві й веснянкуваті, решта – темноволосі, і всі ходили до 4-го А. Анна мала менших сестричок і старшого брата Уле. Вдома після школи вона бавилася з сестричками і теревенила зі старшим братом, ласуючи хлібом з варенням. А тоді виходила на пустир. Там вже її, бувало, чекали Ейнар, Кнут і Дак. Розмови велися про шкільні події і про те, як нудно робити уроки. Інколи приходила й Тунез Елен, або старший брат Анни, та інші великі хлопці, які ходили до 7-го класу. Яких тільки чудесів вони не влаштовували на пустирі. Грали в хованки, ганяли нам випередки на велосипедах, восени крали яблука в чужих садках, будували снігові іглу взимку, викладали загати на струмках навесні, іноді дубасилися, влаштовували посиденьки в Розбійницькому саду і усіляке інше, і так щодня аж до вечора. А тоді поверталися додому. Так було й одного дня ранньою весною, одразу після великодніх вакацій. Сніг уже майже зійшов, під ногами квацяло. Квак-квець. Але ногами ніхто не йшов. Усі повитягали свої велосипеди. Того ранку Анна вийшла з зеленого будинку і поїхала, як завжди о цій порі, до перехрестя на зустріч з друзями. Співали птахи. З веранди будинку репетував батько Кнута. «Кнуте! Ти зуби не почистив!» Але Кнут пускав батькові слова повз вуха, стояв собі незворушно на перехресті, як робив це щоранку. «Зуби треба чистити, Кнуте!» – завважила Беата. Вона дбала про такі.
Йорген Рюге, пояснив Кнут і попер собі вгору схилом, налягаючи на педалі. Новенький. Новенький? Анна й Бета кинулися йому навздогін. Новенький? Так, кивнув Кнут. Дурбелик. Симпатичний? Потвора. Чому потвора? Отакенні діри між зубами. Ой, зойкнула Беата. Але може він сильний? Допитувалася Анна. Де там? Слабак, гукнув Кнут. Ви билися? Він мешкає у розбійницькому домі. У розбійницькому домі? Загальмувавши, Анна дуже вдарилася животом до керма. Беата зупинилася і затулила обома долонями вуха. Вона завжди так робила, коли боялася. Розбійницький дім стояв посеред розбійницького саду і дуже відрізнявся від решти будинків. Він був значно більший та старіший, а колись у давнину там жив один розбійник. Тепер будинок став притулком хіба для примар, та ще, може, для якогось однорукого бандита. Сад ані трохи не скидався на звичайні садки, величезний, зарослий хащами і усіяний велетенськими валунами. Там росли високі дерева, яблуні й вишні, кущі розмаїтих ягід, бузок та полуниці. Улітку й восени друзі багато часу проводили в розбійницькому саду, бо розбійницький дім коричневий, з численними, наглухо зачиненими вікнами й дверима, стояв пусткою. Там ніхто не жив, принаймні ніхто з людей. Однак у лезі старшими хлопцями часто залазили уночі досередини через дахове віконце. Ото вони й бачили бандита. Четвертачки наважувалися заходити хіба на ганок. Там була простора веранда й пожежні сходи. Анна полюбляла сидіти самотою у розбійницькому саду, але тільки в білий день. Уявляла собі, ніби там живе. Якби мешкала в розбійницькому домі і мала свою кімнатку на другому поверсі, могла б легко перелізти на дерево і спуститися на землю. Ніхто й не помітив би. Захотіла яблука, достатньо руку простягнути з вікна. Забажалось би втекти з дому, то й тікати далеко не треба. Можна просто заховатись у саду. «Уявляєш, як воно – мешкати в розбійницькому саду?» – озвалася Беата. «Мені б ніколи не дозволили». «Я залюбки б там жила б», – мовила Анна і додала, глянувши на Кнута. «А великі діри між зубами – то пусте. Він ще й веснянки має». Анна демонстративно відвернулася. «Що з ними балакати? Вони ж нічого не тямлять у житті. Вони ж ніколи не сиділи самотою у розбійницькому саду». «Йорген Рюге з веснянками», – повторила подумки. «Цікаво, який він?» А коли вперше його побачила, тільки й подумала. Ось він, новачок. Йорген грав з Б-класом у лови. Мав біляве волосся і сині штани, і синю куртку, розхристану на грудях. Під курткою білий светр. З-під светра в Рюге висувалася футболка в синю червону смужку. А ще він мав в'язку ключів, почеплену на пасок штанів. Ключі дзеленькали, коли він біг. Дзень-дзень. Бігав Йорген шалено швидко. Згодом, коли задзвонив дзвоник на уроки і всі стовпилися у дверях, Анна змогла ліпше його роздивитися.
Анна не роздивлялася новачка впритул, однак майже не зводила з нього очей кожної перерви. Вона сподівалася, що Йорген захоче ближче заприязнитися з Дагом та Ейнаром. Можливо, прийде на пустир після школи погасати на роверах чи пограти в хованки. Того дня Анна мала всі шанси залишитися після уроків, бо як це з нею зазвичай траплялося, забула виконати домашнє завдання. Гніву вчительки, мабуть, не уникнути. «Анна Люнде! Анна Люнде!» – докоряла вчителька. «Ти ж не зробила домашнього завдання!» «Забула!» – відповіла Анна, напустивши на личко глибокий смуток. А сама думала тієї миті про друзів, які вже, напевно, повиводили свої велосипеди з-під накриття і разом з Йоргеном прямували додому. Ану ж він їде просто попереду Елен. Може вони мчать на випередки? І Елен гукне «Вау!» від захвату, а Йорген обернеться і помітить її карі очі й довжелезний кінський хвіст, який майорить на вітрі. «Негоже, ой, негоже!» – відчитувала Анну вчителька. «Доведеться надолужувати згаяне наступного разу». «Неодмінно!» – з нещасним виглядом пообіцяла Анна, бо думками була біля Йоргена та Елен і решти друзів, які, мабуть, спинилися вже біля ятки, щоб накупити іржавих цвяхів. Мабуть, теревенять собі і саме ось цієї миті стають найщирішими друзями. «Гаразд, Анно Люнде», – зітхнула вчителька. «Можеш і ти, але пам'ятай, що я сказала». «Добре», – зраділа Анна і вибігла з класу. Вона рушила коридором, зійшла сходами і поволі побрела шкільним подвір'ям до комори з велосипедами. Певна, що всі давно вже вдома. Раптом позад неї почувся дзенькіт. Дзень-дзень. Анна обернулася і побачила його. То був Йорген Рюге. Він спустився сходами, дзень-дзень, і рушив через подвір'я просто до комори. На величезному шкільному подвір'ї були тільки вони удвох. Тільки Йорген і Анна. І обоє прямували до комори за своїми велосипедами. Анна дійшла першою, схилилася відімкнути велосипедний замок, але з Йорген з ока не спускала, підглядаючи за ним з-під руки. Хлопчина підходив дедалі ближче. Анна довго, як лиш могла довго, вовтузилася з замком. Дзень-дзень наближався. Ось уже позад неї. Шелесть і проминув її. Побачила тільки Йоргенів ранець. Він не привітався. Вона теж промовчала, бо ж не були знайомі. Анна викотила з комори свій велосипед. Йорген за нею. Анна вивела велосипед зі шкільного двору. Йорген у слід. За брамою посідали обоє в сідла і поїхали вниз пагорбом. Анна Люнде першою, Йорген Рюге за нею. Вони швидко крутили педалі, аж вітер свистів у волоссі. Дзень-дзелень, дзеленчала в'язка ключів позад неї. Невдовзі Йоргенові треба буде звертати з дороги, якщо він прямує до розбійницького саду. Та ось Анна почула його зовсім близько позаду. Дзень-дзелень. Йорген обігнав її і звернув у бік. «Бувай!» – кивнув на ходу. Кров шуганула в жилах.
Вона не могла думати ні про що інше, а прийшовши додому, ледь не забула намастити хліб полуничним варенням. Їй заважала присутність старшого брата Уле і маленьких сестричок. Хотіла побути сама. «Не хочеш посидіти з Уле і сестричками, Анно?» – запитала мама. «Ні». Анна зачинилася у своїй кімнаті і безупину виводила в чернетці. «Йорген Рюге! Йорген Рюге! Йорген Рюге!» «Чим ти займаєшся, Анна?» – зазирнула до неї мама. «Готую уроки! Зачини двері!» – огризнулася Анна. Вона була зла. «Чого ж ти сердишся? Не маєш жодних підстав. Хіба не тобі вчора купили новий пенал?» І мама голосно хряснула дверима. «Я кохаю Йоргена Рюге», – написала Анна, а тоді вирвала аркуш із зошита і подерла його на дрібні клаптики, зім'яла їх у кульки і позапихала в дірки, що засталися від гілячок у дерев'яних стінних панелях. Як найбільшу таємницю. Треба більше довідатися про нього. «Я пішла!» – гукнула вона братові і сестричкам. «Куди?» «Не скажу». «От то мале опудало!» – буркнув Уле. Анна проминула будинок Ейнрана й Дага, Кнута й Беати. Виїхала на перехрестя під пагорбом. Ніде нікого не було. Далі подалася через пустир до розбійницького саду. На зустріч теж ніхто не трапився. Знову з'їхала донизу на пустир, повз дуб до місця, де взимку облаштували ковзанку. Тепер там виднілися самі лиш калюжі та багнюка. Анна уявила собі, ніби бере участь у велозмаганнях, умовою яких є заборона в'їжджати в калюжі. Ніби навколо багато глядачів, а поміж ними Йорген та решта шкільних друзів. Але Йорген не зважав на інших учасників, дивився лише на неї і палко бажав їй перемоги. Ретельно об'їжджаючи калюжі, Анна мугикала собі під ніс пісеньку про Едельвейс, найгарнішу пісеньку на світі. Витанцьовувала з піднятими руками, бо вміла їздити на велосипеді, не тримаючись керма, і мріяла стати танцівницею. «Вау!» – вигукнув Йорген, плескаючи в долоні. Потім Анна з'їхала з ковзанки і повернулася тією ж дорогою, повз дуб до підніжжя пагорба. Ніде ні душі. Певно, усі сиділи в хатах, наминаючи канапки з полуничним варенням. Анна замкнула велосипед на замок і вилізла на дуба. Звідти вона бачила все навкруги, зате ніхто не міг побачити її. Їй видно було кімнату Беати. Беата сиділа на ліжку і читала книжку, не інакше, як підручник з історії. «Беато!» – гукнула Анна. «Виходь на двір!» Беата підійшла до відчиненого вікна. «Ти де?» «Тут, на дубі. Сталося щось надзвичайне». «Що?» «Виходь, я не можу сказати цього вголос». Беата вийшла з дому. Анна злізла з дуба і зашепотіла до подружки. «Я бачилась новеньким». «Ова!» «Ну, майже». «Як це майже?» «Він сказав, бувай до мене!» Усміхнувся і помахав рукою, трохи прибрехала Анна. «Справді?» – округлилися очі в Беати. «Може, він захоче стати твоїм хлопцем?» «Цілком можливо», – відповідала Анна, потай мріючи про це. «А що, як покликати Ей?»
То було найвеселіше. Хлопці за кермом, а ми позаду. Ну, не знаю, засумнівалася Беата. Я саме хотіла переставляти меблі в своїй кімнаті. А той, хто засікатиме час, залізе на дуба. Але я ще не вивчила історію і збиралася навести лад серед своїх глянцевих листівок. Можемо натомість пограти в хованки. О, це вже краща ідея, зраділа Беата. Кататись на випередки, сидячи на багажнику, вона боялася. Хто їх покличе? Ти сама чи ми удвох? Запитала Анна. Ти, відповіла Беата. Кликати друзів пішли обидві. Коли надійшли Енар з Дагом та Кнут, а Кнутів тато з веранди гукнув, що Кнут забув з'їсти канапку і одягнути шалик на шию, Анна зібрала всіх навколо себе і прошепотіла. Маємо піти до розбійницького дому і запитати, чи не захоче новенький погратися з нами в хованки або позмагатися на велосипедах. А не ліпше запитати ту неї Елен, запропонував Кнут. Кнутові дуже подобалася Елен, і йому кортіло, щоб Елен сиділа на велосипеді позад нього, тримаючись за сідло. Якщо ж до них приєднається Йорген, то хто знає, чи не захоче Елен кататися з ним. Кнут усеньку ніч не спав, тільки й думав про такий варіант. Тому й бовкнув, ніби в Йоргена страхітливо велике шпарине між зубами. «Ні, на це мало часу», – заперечила Анна. «Чому неодмінно треба кликати Йоргена?» – не поступався Кнут, підійшовши в притул до Анни. «Бо новачкові завжди важко в новому товаристві». Ніхто більше не суперечив, друзі давно навчилися приязно ставитися до новеньких. Вони залишили велосипеди під дубом, а самі подалися до розбійницького дому. Раніше вони завжди перелазили через паркан, але сьогодні увійшли до саду через браму. Почувалися трохи насторожено, не звикли, що там хтось живе. До будинку через сад вела стежина. Ось нею вони й попрямували. Попереду Анна, а за нею Ейнар, Кнут і Даг. Останньою у вервечці тупцяла Беата. «Уявляєте, як воно – мешкати в розбійницькому домі?» – озвалася вона. На душі було мулько, хто зна, може там досі водилися примари й жив однорукий бандит. Підійшовши до будинку, друзі піднялися сходами. Анна стала під дверима, решта з'юрмилася за її спиною. Друзі на мить розгубилися і перезирнулися. На дверях не було дзвінка. «Може, вони тут і не живуть?» – засумнівався Кнут. «Та онде його велосипед?» – завважив Ейнар. «Тссс!» – цицькнула на всіх Анна. «Тссс! Тссс!» – повторили всі за нею. «Тссс!» Анна тричі постукала. «Рип! Скрип!» Долинула зсередини. Двері відчинилися, і на поріг вийшов Йорген Рюге у футболці в синю-червону смужку. Анна так налякалася, що відступила крок назад, і зі сходів скотилася Беата, яка стояла останньою. Анна саме хотіла розповісти свіжий анекдот, почутий від старшого брата Уле, щоб усі засміялися і визнали її страшенно дотепною. А тут, на, маєш тобі, Беата гепнулася. Навколо запала тиша, тож Анна не наважилася випхатися наперед зі своїм анекдотом. Вона густо зашарілася, озирнулася на друзів, сподіваючись, що хтось із них озветься перший. Однак усім наче заціпило.
що на слові спільного голос їй зірвався, і тут відразу озвався Кнут. «Хочеш поганяти з нами на великах?» Ніхто не почув перших Анниних слів, і вона принишкла, ніби й не казала нічого. Лише Беата допитувалася. «Що ти хотіла сказати, Анно?» «Цить!» – шикнула на неї Анна, боячись пропустити хоч одне Йоргенове слово. «Залюбки!» – погодився Йорген. «А де решта дівчат?» «Ти про ту неї Елен запитиш? Еге ж!» «Ну, – зам'явся Кнут, позираючи на Анну. Анна сказала, що...» «Що спільного?» – скрикнула нараз Анна, і всі обернулися до неї. «Між їжаком, молоком і снігом!» Дітлахи глибоко задумалися. Жарт виявився дуже мудрованим. «Усі вони згортаються!» Ніхто не засміявся, хіба Даг. А Кнут сказав: «Зовсім не смішно!» «Жартові ще не кінець!» «Сніг?» – устряла Беата. Дотумкала, що сніг не згортається. «Сніг відгортають», – пояснила Анна. Це й було сенсом жарту. Отоді й решта збагнула, у чому закавика. Друзі зареготали і визнали анекдот дуже дотепним. «Вау!» – вигукнув Ейнар, а Йорген зміряв Анну довгим, уважним поглядом. Мабуть, оцінив її на відмінно. Доки Йорген збирався, одягав білий плетений светр і черевики, діти навперебій заходилися розповідати анекдоти. Але жодний анекдот не міг навіть приблизно конкурувати з Анниним. Друзі ще трохи постояли на ганку розбійницького дому, чекаючи на Йоргена. «А ти знаєш, що мешкаєш у розбійницькому домі?» – запитав Кнут. «Ні». «Розповісти тобі його історію?» «Звичайно». Раптом у розбійницькому саду зірвався холодний вітер. Дехто вже й мерзнути почав, щільніше обхоплюючи себе руками. Уже давно надійшла пора обіду в колі родини з мамою, татом, братчиками і сестричками. Час спливав так швидко, однак не пасувало розходитись по домівках саме тоді, як Йорген вийшов до них гуляти. А Кнут зібрався розповісти історію про розбійницький сад. Кнут найбільше знав про розбійницький сад і розбійницький дім, бо мав бабусю, яка пам'ятала навіть самого розбійника, бо все своє життя прожила в Кнутовому будинку на першому поверсі. Вона не раз оповідала внукові ту історію, а якось, коли прогулювалась повз сад, навіть бачила примарну постать розбійника між деревами. Після того бабуся уникала гуляти поблизу розбійницького саду, а тепер той зовсім на двір не виходить. Дуже їй ноги болять. Тому майже ніхто не бачив Кнутової бабусі, окрім самого Кнута. Анна, Беата, Ейнар, Даг, Кнут і Йорген подалися у глиб саду. Кнут крокував попереду, за ним вервечкою решта. «Сядьмо ось тут», – запропонував Кнут, підійшовши до місцинки, де росли трикутником три дерева з величезним валуном посередині. «Сідайте он там», – зволів він, показуючи на землю. Діти повсідалися колом. Повіяло холодом, небо потемніло, немов перед дощем. «Наче мжичка моросить», – озвався Ейнар. «Може, ходімо додому?» – пискнула Беата. «Ні», – рішуче відповіла Анна. Друзі посідали щільніше і вичікувально глянули на Кнута. Кнут замислено насупив брови, а тоді поволі мовив. «Одного разу усі принишкли». Кнут розповідав...
Так. Саме це й цікаво, встряла Анна. З розбійницям усе набагато цікавіше, ні? Сказав Кнут. Слухачі закивали головами. Отак, погодився Йорген. Отже, жила собі колись одна страшенно зла розбійниця Гельга. Мешкала вона у розбійницьку домі. У цьому домі з притиском промовив Кнут, тицячи пальцем на будинок. Усі дружно здригнулися і глянули на дім, старий та моторошний. Небо ще більше потемніло, насунули чорні хмари, здавалося, над розбійницьким садом ось-ось гримне грім. Жила вона разом з батьком та матір'ю, вів далі Кнут. І хоч була розбійницею, славилася неймовірною вродою. Вона кохала сина священника. «Чому вона була розбійницею?» – поцікавився Йорген. «Слухай далі!» – буркнув Кнут і перейшов на зловісний шепіт. Діти аж схилилися ближче до нього, щоб ліпше чути. Беата міцно трималася за Аннину руку. «Усі дівчата закохувалися у сина священника, навіть моя бабуся, тоді вона була ще молода. Відбувалося те в давні часи, тоді поповичів дуже шанували. А може він ще й мав круті біцепси, як ковбой?» Про ковбойські біцепси друзі раніше нічого не чули. «Коли закохані дівчата гуляли селом чи лісом, пошепки розповідав Кнут, Гельга розбійниця зненацька вистрибувала з кущів і обтинала їм коси. У ті часи дівчатам заборонялося ходити з коротким волоссям, а взимку кидала їм в обличчя сніжками. Одній дівчині навіть вибила зуб. «Ой, Леле!» – пролепотіла Беата і так міцно стиснула Аннину руку, що, мабуть, залишила синець. «Ой!» – зойкнула Анна. Гельга ставала дедалі злішою і прикрішою. Ніхто не хотів з нею приятелювати. Її прозивали услід Гельгою-розбійницею, а батьки вже й не знали, що мають з нею робити. Спершу садили під домашній арешт, та це ніяк не допомогло. А однієї ночі, дуже темної ночі, Гельга видралася на церковну дзвіницю і вдарила в дзвони. Дзвонила всю ніч, побудивши ціле село. А наступної ночі, була то ніч суботи, так підв'язала дзвони, що дзвонар не зміг задзвонити в неділю до служби Божої. Своїми вибриками вона прагнула лише одного – помститися священникові за заборону одружитися з його сином. Зрештою, Гельга втекла, прихопивши поповича й церковне срібло. Холоднокровно вкрала церковні скарби. Кнут зловісним поглядом обвів коло друзів, аж їм памороки забили від ляку. «Украла священникового сина?» – перепитав Йорген. «Та ні! Він з власної волі пішов разом з нею. Не забувай, Гельга-розбійниця була неймовірно вродлива, але нещаслива. Ой, нещаслива!» – скрушно зітхнула Беата. «Закохані втекли до Франції. Якщо їм не вдавалося забрати з собою туди срібло, то вони без сумніву могли закопати його тут, у розбійницькому саду», – з притиском сказав Кнут, пильно дивлячись на друзів. «Може, навіть під оцим каменем!» Від його голосу друзі аж здригнулися і дружно глянули на кам'яну брилу. У кожному
Щиро, ваша донька Гельга. Але батьки так ніколи й не пробачили їй того вчинку. Гельга написала їм листа, запросила в гості до їхнього з чоловіком французького замку, однак ті сказали ні. Хоча Гельга готова була заплатити їм за дорогу і таке всяке інше. А невдовзі прийшла телеграма з повідомленням про смерть Гельги-розбійниці за таємничих обставин. Багато хто вважав, що її убив однорукий бандит. «А-а-а!» – заволала Беата, затуляючи вуха руками. Відтоді примара Гельги-розбійниці блукає розбійницьким садом. Прагне помститися своїм батькам та всім, хто обзивав її розбійницею. Багато людей бачили її постать у нічній сорочці поміж деревами саду, а дехто бачив навіть однорукого бандита. «Я все розповів, що знав», – закінчив Кнут. Запала тиша. Діти мовчки дивилися на розбійницький дім. Там світилися вікна, а в розбійницькому саду німотно стояли високі темні дерева. «Як на мене, не такою вже й поганою була ця Гельга», – порушив мовчанку Йорген. «А хіба порядно обрізати коси дівчатам?» – заперечив Даг. «Вона ж невинна, що покохала сина священника». Ніхто не зронив на те й слова. Ейнар, Даг і Кнут крутили в повітрі своїми велосипедними ключами. Беата дивилася на Йоргена. Анна теж не зводила з нього очей. Їй аж гаряче стало від його слів про те, що Гельга-розбійниця невинна в своєму коханні до Поповича. У душі вона теж так вважала. Вважала Гельгу класною дівчиною. На землю впали великі краплі дощу. «Ой-ой!» – заметушились хлопці. «Велосипеди мокнуть! Треба поквапитися!» І вони побігли вниз стежкою до воріт, а звідти на пустир. «Мені час додому вечеряти», – сказала Беата і теж побігла. Услід за нею побіг і Йорген, хоча на нього не чекав під дубом велосипед. Коли дісталися дуба, почули голос кнутового тата з веранди. «Кнуте!» – репетував тато. «Негайно ходи їсти, ти вже давно мав повечеряти». «Я вже йду!» – відгукнувся Кнут і наліг на педалі. Голос батька лунав сердитіше, ніж зазвичай. Дощ полив як з відра. Діти вмить промокли наскрізь. Над головами нависало чорно-сіре небо. Тіло сковував пронизливий холод. Хоча зима вже відступила. У повітрі пахло весною, вогкістю і сирою землею. Анна, Беата, Ейнар, Даг і Йорген збилися купкою під дубом. Під гіллям біля самого стовбура дощ не так дошкуляв. Анна стояла між Дагом і Беатою, Йорген віддалік. Однак Анна відчувала його запах. Він пахнув мокрим вовняним светром. «Мені час додому», – озвалася Беата. «Удома вже давно мали вечеряти. Мені не дозволять допізна затримуватися на дворі. Принаймні не тоді, коли дощить. Я можу застудитися». Беата вийшла з-під прихистку дуба на дощ і побігла через пустир до жовтого будинку. «Які тут перегони під дощем?» – озвався Даг. «Ще застудимося!» «Та й не цікаво змагатися без туней, Елен», – додав Ейнар. «А що робитимемо?» – запитала Анна. Вона сподівалася, що хлопчики залишаться. Сподівалася, що вони ще довго постоять під дубом, бо так затишно було ховатися у купі від дощу. «Нам час додому, на вечерю», – твердо сказав Даг.
Йорген теж побіг, тримаючи руки над головою. Анна залишилася сама. Їй не було куди квапитися, так гарно стояти під дубом, хоч і промокла до нитки. І голод теж їй не дошкуляв. Уле з меншими сестричками, напевно, давно попоїли. Тато з мамою сердитимуться, що вже пізно, а вона волочиться бозна де. А якщо вони розсердяться, вона, мабуть, розплачеться. Бо такий вже нині день. Дні не схожі між собою. Деякі бувають дуже навіть сумні, якщо на тебе хтось сердиться. А батьки вважають, що для четвертокласниці кожний день має бути гарний і веселий, бо вона ще маленька. Дощ не вчухав. Гамселив величезними краплями, заливав личко, неймовірно важко було їхати велосипедом по розмоклій землі. Проте Анна не зважала, думала про Гельгу-розбійницю, яка втекла з коханим аж у Францію. Можливо, теж мокла під зливами, боролася з вітрами, ночувала під деревами. Але заради кохання можна ще й не таке стерпіти. Мабуть, класно жити у Франції, коли поряд немає ні батьків, ні вчительки, лише коханий. Анна поставила велосипед під зеленим будинком і зайшла до середини. «Анно!» – з докором сказала мама. «Анно!» Ще з більшим докором сказав тато. «Ти добре знаєш, що ми вечеряємо пів на п'яту», сказала мама. «Еге ж, у цьому домі обідають о пів на п'яту», підтримав її тато. «А вже минула шоста», вела далі мама. «Ой, уже шоста», стрепенувся тато. Він мав комусь зателефонувати перед шостою, але забув. «Це вона в тебе вдалася, Рольфе», буркнула мама. Довелося Анні вечеряти в кухні на самоті. Сестрички вже одягнули піжами, скоро їх вкладуть спати. Уле майстрував у своїй кімнаті модель літака. Мама ввімкнула кухонне радіо, щоб Анна не почувалася дуже самотньо. На вечерю вона зготувала рибну запіканку. Анна не була голодна, зате дуже смутна, бо по радіо грала невесела музика. Мама зайшла в кухню і сказала: «Бррр, яка жахлива погода! Гадаю, нині вже ніхто й носа на двір не потикне, якщо вдома так затишно». Мама вимкнула горішнє світло і запалила свічку для затишку. Але свічка нагнала на Анну ще більшого смутку. Їй довелося якось дивно студеніла кров у жилах. Вона не хотіла свічкового затишку і задмухнула вогник. Стало зовсім темно і геть зовсім сумно. От якби вона була Гельгою-розбійницею! Гельга он на які вчинки спромоглася. Обстригла коси дівчатам, до Франції утекла. Анна постановила собі, що не буде надаремно сушити голову думками, а візьметься за діло. Завтра й почне. Піднявшись до своєї кімнати, вона видерла списані аркуші з нотатника і на обкладинці написала «Таємно». А на першій сторінці занотувала: перше – написати фальшивого любовного листа, друге – написати справжнього любовного листа, третє – обстригти Елен її кінського хвоста. Увечері, коли всі вляглися до сну і мама з татом проспівали їй вечірню колискову, Анна ще довго лежала з розплющеними очима, думаючи, що вдягнути завтра до школи. Щось таке круте! Думала, а думки невідчепно крутилися навколо нових братових штанів. У жовто-зелену смужку. Уле виграв їх у Рюне, коли грали у пристінок. Хто влучніше відіб'є
і внесла зміни до запису. Перше, позичити в Уле штани. Друге, написати фальшивого любовного листа. Третє, написати справжнього любовного листа. Четверте, обстригти Елен її кінського хвоста. Анна довго лежала, аж почула, що Уле заснув. Він хропів через застуду. Мама з татом балакали на кухні. Анна чула їхні голоси крізь прочинені двері. Вони розмовляли про смугасті штани. «Звідки вони в нього взялися?» – запитав тато, і, судячи з голосу, штани йому не дуже сподобалися. «Дали в скаутському осередку», – відповіла мама. «Мабуть, запровадили нову форму». «Що?» – не повірив тато. «Що?» «Принаймні, Уле так сказав», – виправдовувалася мама. Уле збрехав, бо батьки не дозволяли хлопцям влаштовувати змагання за справжні гроші. Коли голоси на кухні замовкли, Анна встала з ліжка. Тихенько вислизнула зі своєї кімнати і прокралася до кімнати Уле з наміром поцупити смугасті штани з його шафи. Уле лежав на спині, носом до гори, і храпів. У темряві Анна нишком прошмигнула до шафи. Клац! Дверцята відчинилися. Уле завовтузився. Тричі перевернувся, але не прокинувся. Затамувавши подих, Анна потягнула до себе штани. Вони лежали з самого краю. Потім навшпиньки вийшла в коридор. Тільки-но встигла лягти в ліжко, як до кімнати зазирнула мама. «Ти ще не спиш, Анна?» – здивувалася мама. «Ще ні. Скажи, вам видали нові скаутські однострої?» «Та ні, наче б ще ні», – відповіла Анна. Штани вона сховала під ковдру. «Он як? Принаймні, нічого такого останнім часом не чула», – пробурмотіла Анна. «Гаразд, спи. Ти, мабуть, втомилася», – сказала мама. «О, так, дуже втомилася». Мама вийшла і зачинила за собою двері. Анна залишила штани під ковдрою. Там їм найнадійніше місце. Треба сподіватися, що Уле їх не знайде, бо інакше біда їй буде. Прокинувшись уранці, Анна відразу намацала жовтувато зелено-смугасті штани в узніжжі ліжка і почула крик Уле. «Де мої нові скаутські штани?» – репетував він. «Не знаю», – відповіла мама. «Але ж ти не підеш до школи в скаутському однострої?» «Піду, чом би і ні, он Нільсен ходить». Уле всіх друзів називав на прізвище. «У мене їх точно немає», – гукнула Анна. «Це ти про що?» – стрепенувся Уле, забіг до її кімнати і роззирнувся на всі боки. «Ой, дивися, лисиця!» – скрикнула Анна, показуючи у вікно. «Де?» – Уле підбіг до вікна. Він був головним патрульним в лисичному патрулі. «Та ні, здалося, певно, то був кіт». «Ах, ти ж паскуднице!» – розсердився Уле. Довго затримуватися Уле не міг, бо квапився на перший урок, а в Анни заняття розпочиналися з другого уроку. Анна поснідала, почистила зуби, зачесалася. Усе це робила, не знімаючи піжами. Лише згодом повернулася до своєї кімнати і переодяглася. Натягнула жовто-зелено-смугасті штани. А тоді швиденько вислизнула з зеленого будинку, доки решта поралася на кухні. «Бувайте!» – гукнула вже з порога. І поїхала велосипедом униз, до перехрестя. Вона страшенно тішилася, бо штани їй неймовірно пасували. Анна сподівалася, що Йорген уже чекає під ліхтарним стовпом. Ось побачила.